они дают детям допить пиво, они начинают детям давать какие-то деньги, которые это сигареты. Ці жінки – мами з дитячих будинків сімейного типу. Вони все частіше бачать п'яних чоловіків, які вчать їхніх дітей пити та курити. Адже прямо за огорожею містечка, де мешкають сироти, відкрився магазин із розливайкою. Ми не подозрівали, що там будуть віноводичні зділля продавати. І сигарети. Хто ж відкрив алкогольний бізнес на очах сиріт, яких ці мами намагаються повернути до нормального життя? Здогадатися неважко. Перед відкриттям генделика трактор прокопав до нього траншею під електричний кабель, кажуть мами. Від офісу директора дитячого містечка. Чому дитячий заклад утримує алкогольний гастроном? Ми спитали у голови благодійного фонду, який утримує ці будинки сімейного типу. Магазин, який там недалеко стоїть, от соцмістечка, він кому належить? Вам? Магазин там не стоїть від соцмістечка, і він не може стояти від соцмістечка. Мені скажуть, що прокопали траншею, положили кабелі від вас туди. Такого не може бути. Андрій Чуприков – голова благодійного фонду. Його робота – реабілітувати складних сиріт. Підтримку алкогольного бізнесу категорично заперечує. Ми вирішили перевірити його слова. Заходимо у магазин попередити про раптове відключення електрики. Ми зараз будемо там світ в соцмістечці відключати. На почесці. Будеш оттуда запитана? Да, з дитячого дому. Ну, у мене холодильник, саме той морозилок. А наскільки що роботи так не там довго? У мене і каса не працює тоді, ну, і кофеапарат не працює. Ці 13 будиночків – дитяче соцмістечко під Києвом. В ньому мешкає більше 60 дітей, яких забрали з дитячих будинків. Кожна з цих жінок виховує від 3 до 7 сиріт. Мама! Приїжджай! І ти приїжджай! Двоє сиріт з містечка мають у місті Бровари власну квартиру. Виявляється, благодійний фонд здає її. Гроші йдуть на рахунок дітям. За скільки здають цю квартиру ваших дітей? За 1500. Квартира в хорошому стані. Ось цей район, в якому здається однокімнатна квартира, що належить сиротам. Дзвонимо ріелтору. Ви хотіли на Торкмаші зняти однокомнатною. Скільки це може стоїти? Там зараз є варіант новострой. 3000. Дешевле ніяк? Ні, дешевих варіантів нету, к сожалению, на Торкмаші. Чи можна там посмотреть дома? 2000 без удобств. Отже, сирітську квартиру здають удвічі дешевше за ринкову ціну. Цікаво, у чию кишеню йде ще 1500? Мами кажуть, попри постійне скорочення витрат на дітей, керівництво фонду активно збирає гроші зі спонсорів. Що вас означає більше всього, що ми без кінця діток фотографуємо? Посмотрите, да, у нас діточки, ну, сладкі, правда? От, без кінця фотографуємо, це поміщається фотографії в інтернет, і є донори, які присилають на ту Анечку дітчину. От, якщо не убрати симпатичні глазища, там всі спонсори без ума і всі шлють гроші. А він во второму класі читає. А ми знаємо. Нічого. Аби цей мрак став ще густішим, пан Чуприков створив кодекс поведінки працівника соцмістечка, який всіх мам примушують підписати. Я зобов'язуюсь не розкривати цінну або потенційно шкідливу інформацію зовнішнім організаціям та відомствам, або фізичним особам, включаючи представників ЗМІ, без отримання відповідного дозволу. Якщо жінки підпишуть цей документ, їх можна буде звільнити за будь-яке слово, сказане журналісту. І ніхто ніколи не дізнається, скільки грошей отримує пан Чуприков від головного австрійського донора, який фінансує подібні містечка у 133 країнах світу. Мама дуже хотіла пообщатися все-таки з донорами вашими. Є телефон, e-mail? Я не вважаю це потрібно. Чому? Ви можете вирішити всі питання тут зі мною. Я є головним руководителем в країні, і, відповідно, всі питання вирішуються зі мною. Головному чиновнику від благодійності дуже не подобаються і наші запитання. Ви ж розумієте, да, що, включаючи чого, ми ж можемо на вас в суд подати? Ну, звісно. З учетом того, особливо, що нас обслуживают достаточно серьезные адвокатские конторы. Мы просили услуги юриста проконсультироваться. Нам сказали, что да, у нас его нет. Если вам надо, нанимайте сам. Мами кажуть, їх по одній викликають до офісу та примушують підписати заяви, згідно яких їх зарплата від фонду впаде втричі. Я лично отримала чистими на руки, як на карточку, 3261 гривню. Зараз нам сказали, що у нас буде оклад, тобто грязними 1300. Ви все-таки не думали почати сокращення зі своєї зарплати, ні? Ми сократили по максимуму всі адміністративні розходи.
Мы сократили по максимуму все расходы инвестиционные. Схоже, скорочення вдарить лише по цим жінкам, які 7 діб, 24 години на добу проводять з дітьми, рятуючи їх скалічені душі. Ви надіюєтесь на участь? Да. Конечно, не перестаем надеяться. А это то, что умирает последним.